Їхня зброя – камера, їхні кулі – світлини. Дмитро Логвиненко у мирному житті працював фотографом. А коли почалася велика війна, одним з перших став на захист України. При виконанні бойового завдання отримав важке поранення – втратив ногу. Як воно наново вчитися ходити, жити та мріяти? Про майстра камери та мужнього оборонця – наш наступний сюжет до Всесвітнього дня фотографії. Дмитру 35 років. Майже все своє життя він присвятив зйомкам. Спочатку працював оператором, потім фотографом. Фахової освіти немає. Мої вчителі – мої помилки, ділиться чоловік. Творчу професію обрав, оскільки ще в дитинстві мріяв стати художником. Але батьки тоді відмовили, працював в різних сферах, на будівництві працював фасадчиком, але завжди тягнуло до творчості. Головна тема Дмитра як професіонала – спорт. Чоловік знімав легку атлетику. Але 24 лютого все змінилося. На другий день Великої війни Дмитро вступив до лав ЗСУ. Причиною стало, один раз я уникнув війни, тому що сам переселенець з Донецька. В 14-му році я не пішов воювати. А почалась війна вже, коли почали бити ракетами в лютому 24-го по Дніпру, то сам для себе думаю, що мені тікати все життя від війни. Спочатку Дмитро проходив службу на другій лінії. Там отримав позивний «фотограф». А вже з 3 червня минулого року перебував на нулі. Був піхотинцем. Але навички фотографа стали в нагоді навіть на фронті. То, що працював спортивним фотографом, оскільки техніка важка і знімати потрібно багато годин в день при різних умовах, це мені допомогло при стрільбі. Як тримаєш хват, тобто локті притиснуті, як ти дихаєш, глазомір добрий, це мені допомогло влучно стріляти. Після 84 днів на нулі Дмитро під час бойового завдання потрапив під мінометний обстріл. Під час ворожої атаки вони з напарником знаходилися у чистому полі. Я знав, що прилітає, я не розраховував ні на свою каску, на засоби індивідуального захисту я не розраховував, тому що воно не врятує. І єдине, що було, то коротка молитва до Бога, що спасі і сохрані. Дмитро ділиться. Тоді снаряди прилітали за півметра від голови. Під час обстрілу військовий отримав серйозне поранення правої ноги. Уламки перерубали артерію та сухожилля під коліном. Щент покрамсали м'язи. Першу допомогу робив сам собі турнікет. І вже по закінченню того обстрілу напарник побіг за допомогою, я чекав допомогу. Велика була втрата крові, як мені казав потім парамедик, 65-70%. Тобто, що зараз спілкуюсь, то диво. Лікарі до останнього намагалися врятувати поранену кінцівку. Не вдалось. Ногу ампутували. Дмитро почав довготривалий курс реабілітації. За цей час переніс вже понад 10 операцій. Спочатку пересувався у інвалідному візку, але згодом від уряду Іспанії отримав протез. Лікування в Іспанії, був перекладач і в ході розмови я зрозумів, що до нас завітала провідати міністр оборони Іспанії. І коли запитували, чим я можу допомогти, я кажу, протез потрібен і, в принципі, все. Вона каже, може, що ще? Я кажу, можете нам надати танків? І так, по іронії долі, склалося, що 6 тижнів дають ті танки. Зараз Дмитро закоханий. У реабілітаційному центрі у Львові він зустрів свою наречену – Тетяну. Пара планує весілля. Будую планів. Хочу за сім'ю, хочу одружитись, хочу займатися спортом і працювати. Жити тим життям, що було до війни. Можливо, якщо запропонують, то я зараз можу грати пірата. Я б, до речі, випив трошки рому. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».